Всім привіт! Приїхав я до себе на город, зараз будемо сіяти мішанку на пашу. Два мішочка ячменю взяв, куботою з фрезою. Зараз це все діло розсіємо. Тут, де в мене трава була, бревнюки ще які лежать. Зараз це все розсіємо, будемо розсівати старим дідовським методом вручну, щоб густеньке було. Розсіємо, прифрезуємо. Стараюся щось зняти, показати. Давно вже свого звіря не виганяв на роботу. Хай трошки попрацює. Ладно, почну сіяти по можливості щось знімемо, покажемо. Так, половину я вже мішок один висіяв. Половину посіяв. Засипаю так плотненько. Так. Якраз в мене ще мішок остався. Я надіюся, мені його хватить до кінця от тоді от зеленого. Та, я не пам'ятаю, 10 чи то 12 сотих. Так, що ж, продовжимо працювати. Розсіяв. Будемо починати це все діло прифрезовувати. Отакий вигляд до фрезування. Зараз через пару. Thank you.
Так, закінчив я фрезувати. Ось такий от результат. Цей дракон на городі зробив майже пух. Так, ну це ще не кінечний результат. Зараз їду ще за катком, що це все діло хочу я трошки прикаткувати, щоб потім косілочкою було його удобно косити. Так, що ж, їдемо, чіпляємо фрезу і шуруємо за катком. Далі буду на городі з катком, включуся теж, покажу, як воно каткується. Люблю я фрезою під фрезу сіяти. Воно після фрези сходи взагалі класні. Воно сходить все одно, що не знаю. Ну, сівалкою так файно не посієш. От іменно на пашу так не посієш, як під фрезу. Після фрези десь воно посходить, буду в цьому районі, знімлю, покажу, як воно все файно після фрези сходить. Так, ладно, будемо їхати, бо час летить, скоро вже вечір, а ще трошки хочеться роботи з якоїсь зробити, бо завтра на роботу. А післязавтра вже вроді стоїть дощ, так що треба ворушитися. Приїхав каткувати. Зробив вже круг. Такий от каточок, в принципі, тяжкий. Зараз будемо продовжувати. Закінчив я каткувати. Ось такий от результат в мене вийшовся. Я думаю, в принципі, непогано. Трошки краще, ніж після фрези самої. Бо оті брили з-під трави, вони трошки поприміналися. І косілочкою буде косити набагато ліпше. Все, їду, відсипляюся. Ставлю трактора. На сьогодні в нього робота закінчена. Кому сподобалось дане відео, підписуємось на канал, ставимо лайки. Я буду продовжувати знімати, розказувати, показувати. Отак от. На все добре. Слава Україні!